Поранені українські військові продовжують отримувати медичну допомогу у країнах Європи. Найчастіше реабілітації потребують після травм опорно-рухового апарату, вибухових і черепно-мозкових травм та їхніх наслідків. За програмою Міністерства внутрішніх справ України, за кордоном лікується більше 200 військових. У Міністерстві охорони здоров'я коментувати можливість отримання медичної допомоги не стали. Одним з тих, кому пощастило отримати якісне лікування та реабілітацію, став Геннадій Задирко. Чоловік отримав травму на східному напрямку, сам же родом з Миколаївської області. Наступного дня після нашої розмови він пройшов третю операцію з пересадки костного мозку. Геннадій та його дружина були транспортовані до німецького Брауншвайгу через Польщу. 26-го числа я був з речами в воєнкоматі і 26-го числа отримав форму, зброю в Миколаєві, в десантно-штурмовій бригаді нашої миколаївської. Після цього був певний час, близько 3 тижнів, коли ми знаходилися в частині. Після того нас відправили на схід, Сєвєродонецьк, потім Бахмут і потім лімани. Лімани, червоний луч. Я отримав досить важке поранення, тому що в мене на позиції осколки перебили артерію на нозі. І я втратив 1,5 літра крові. 4 години з турнікетом. Ну, це таке медичне обладнання, яке перетискує для зупинки крові. 4 години – це теж дуже критично. В принципі, до 2 годин можна. І коли зранку в Краматорську, після того, як мені зробили операцію, хірург підняв одіяло, поклав свою руку мені на ногу і сказав, що вона тепла, і ампутації не буде, для мене вже почалось полегшення. Але в мене ще залишалось поранення дуже серйозне. Наскрізь поранення було плеча, і осколок пройшов наскрізь, і він просто розбив всю кістку. І я так розумію, що у зв'язку з тим, що операція по артерії пройшла нормально, на руку мені встановили апарат Елізарова. Але всі в Україні розуміли, що це така вже робота, досить ювелірна, специфічна. І лікарі у Львовському шпиталі мене поставили просто в чергу на те, щоб відправити за кордон, коли відкриється цей шлюз чи можливість. І так сталося, що через 3 тижні нам зателефонували з Києва і запропонували поїхати в Німеччину. Ну, ми зрозуміло прийняли цю можливість, тому що ми розуміли, що в принципі поранених дуже багато. Наші шпиталі, вони переповнені, дуже велике навантаження на наших лікарів. Честь і хвала їм і їх роботі, тому що це реальні янголи. І от, в принципі, нас вивезли в Польщу, з Польщі Боїнгом доставили до Німеччини і кожного відправили в якесь місто. Я так розумію, що це теж було зроблено для того, щоб не було такого великого навантаження на якийсь там спеціалізований чи один шпиталь. Тому я так опинився в Брауншвейгі, і мені вже зробили тут 2 операції, і ще треба буде зробити 3-ю – пересадка костного мозку, і все.
Я сподіваюся, що все закінчиться, і я повернусь в Україну. І якщо буде можливість, і комісія визнає, що я можу продовжувати службу, я буду продовжувати службу. Вони щось говорять по-німецьки, я не дуже розумію. Але із того, що я зрозумів, що в принципі все, що було зроблено до цього, зроблено якісно і фахово. Більше того, в Німеччині така система, коли лікарі лікують, роблять операцію, а наглядають зовсім інші лікарі, хірурги, які дивляться знімок, який тільки що зроблений на якісному апараті Siemens. І вони говорять, що все нормально, що все йде по плану. В принципі, все, що було зроблено до цього, зроблено якісно і фахово. Більше того, в Німеччині така система, коли лікарі лікують, роблять операцію, а наглядають зовсім інші лікарі, хірурги, які дивляться знімок, який тільки що зроблений на якісному апараті Siemens. І вони говорять, що все нормально, що все йде по плану. Я так розумію, що ще треба зробити якусь там певну, поставити крапку, тому що все ж таки там рука в мене має певні проблеми. Я не можу, на жаль, стиснути руку. Я, на жаль, не можу підняти ще руку. Але і фізіотерапевти працюють зі мною, і, можливо, після третьої операції мені буде краще. Я дуже на це сподіваюсь, тому що якщо йти воювати, то автомат чи РПГ – це права рука, треба мати можливість нести все ж таки. Коли стріляє танк або літак, це дуже страшно. Я хочу сказати, що, в принципі, На війні все відбувається якось так з надривом, і коли ти бачиш поранених, коли ти бачиш вже неживих хлопців, то це взагалі важко. Просто коли ти на війні, ти не дуже себе, можливо, контролюєш, і все відбувається ніби не з тобою, і ти просто робиш те, що ти маєш робити. Принаймні, в мене таке було відчуття. Можливо, в когось воно якось по-іншому. В принципі, я не дуже молодий, і якогось такого страху я, мабуть, не відчував. У мене, мабуть, був страх тоді, коли так сталося, що в цей час ми багато відступали, і була ситуація, коли нас могли взяти в полон, тому що наша там мотострілкова бригада, її просто прорвали. І от мені чого б не хотілося би, це попасти в полон. Оцього я б, мабуть, не хотів би. А все інше, я хочу сказати, що коли ти втрачаєш стільки крові, коли ти не можеш скористатися своїм медичним пакетом, тому що в тебе перебита рука, і адреналін, ти не відчуваєш болю. І в принципі, я, мабуть, був в такому стані між небом і землею. І хочу сказати, що це насправді не дуже страшно, тому що розумієш, що в принципі і зовсім не больно. Командування ЗСУ робило все, що могла зробити на той час. І навіть коли військові скаржаться, піхота, яка в окопах, що ми недостатньо відповідаємо, бо тоді, коли я був в строю, на 20-30 пострілів ми відповідали одним своїм. Нас просто в цих окопах змішували з цією землею. Але я впевнений, що ми виконували те завдання, яке було треба виконати. І сьогодні
практика показала і ситуація показала, що ми на правильному шляху. Ну ви ж бачите, що сьогодні і гаубиці, і хаймарси, вони ж фактично змінюють поступово ситуацію на фронті. І знищення складів, і знищення командних пунктів, і знищення техніки сьогодні відбувається завдяки саме тої допомоги, яку нам сьогодні надають. Тому я дуже сподіваюся, що ця допомога буде продовжуватись. Ну і не треба забувати, знов таки, стінгери, джавеліни, лави, які ми отримали. Тому що, в принципі, наш підрозділ цього всього на перші дні війни не мав. Ми воювали з РПГ-7 і я хочу сказати, що хлопці зупиняли ці танки цими РПГ-7. Це практично фантастично, але є такі приклади, коли просто влучали туди, куди потрібно в танк. Бо танк зупинити РПГ-7 – це фантастика. Я в перший час взагалі був ізольований, тому що я був в лікарні, і в мене була відповідна палата. Тому я міг спілкуватися тільки з персоналом. Але коли після двох операцій мене все ж таки там виписали, і коли я потрапив на центральну площу міста, а це було свято, ну, і люди відпочивали, дуже багато дітей, дуже багато жінок з дітьми. І, чесно кажучи, в мене просто сльози нагорталися на очі, тому що таке мирне, спокійне життя тут і так важко і складно в нас, в Україні. Тому що, я нагадую, Кульбакіна – це Миколаїв. Миколаїв кожного дня обстрілюють. Вже немає університету, який я закінчував, вже немає багато будинків. Дуже багато людей поїхало. І Миколаїв сьогодні просто на передовій. І я знаю, що мої друзі, волонтери роблять все можливе, щоб Миколаїв стояв і допомагають і фронту, допомагають простим людям, які не можуть поїхати. Таких все ж таки десятки тисяч в Миколаєві. Тому ми маємо вистояти і ми маємо отримати цю перемогу. Я як історик можу сказати, що вся історія Росії – це війни. І всі території, вони завойовані. І це приниження, якщо в Радянському Союзі була якась пресловута соціалістична ідея, ми будували там соціалізм, комунізм, незрозуміло щось, то сьогодні я взагалі не знаю, що утримують ці невеличкі національні держави чи республіки, які сьогодні йдуть воювати за великодержавного шовініста, який чомусь вирішив, що він головний в світі і за рахунок України вирішив знов-таки поповнити свої території. Тому я бажаю від цього серця, щоб Росія розвалилася, але як нас хотіли денацифікувати і демілітаризувати, ми маємо забрати ядерну зброю у Росії, щоб вона вже ніколи в житті не мала можливості цією ядерною дубиною демонструвати світу, що вони там щось комусь там будуть погрожувати. Звичайно, в нас така держава. Ми, як відчували підтримку в свій час, я як учасник всіх майданів в Україні, хочу сказати, що як тоді ми відчували цю підтримку, і зараз на фронті ми відчуваємо. Тому у нас, мабуть, у військових є якась така додаткова відповідальність перед цими людьми, тому що ми розуміємо, що це народ України, що вони роблять все можливе, щоб те, що, можливо, держава не встигає зробити чи не може зробити, це вирішують і роблять прості люди. І це насправді дуже, дуже важливо. Без цього, мабуть, не було б перемоги, а я вірю в перемогу, що вона має відбутись. Бо з таким народом
його неможливо сьогодні вже якось перемогти.